powiem takie, Polacy, że prawie wszystkie filmy polskie dokumentalne o Wołyniu bardzo fajnie i dokładnie spreparowane i socjotechnicznie złożone. Prawie wszystkie. No i właśnie, inspirowana i preparowana kim? FSB, a do tego i KGB, KGB, Rosji, Kremle. Inni powiedzą, że tak właśnie, można robić byle jakie przestępstwo, zbrodnie i wszystko zwalać na KGB i na Kreml. Także żadnej odpowiedzialności nie ma. A z innej strony, każde to kłamstwo można zaliczać jako nagonka, jako odczernienie ukraińskiej powstańczej armii, bo ona walczyła za co? За неподлегнуть незалежность. А Россия, Кремль, за что вальчила? Власне же за подбитие иных народов. Никто же фильмики, документальные фильмы, навыть, с польской стороны, были инспированы не для того, чтобы только отчернить, а для того, чтобы, ну, направде, никто же режиссеры, никто же сценаристы тих фильмов хотели допасть, ощенгнуть якомусь правду. Але вони теж були інспіровані те люди ідеологією закламаною, пропагандою закламаною. Так само, як були заінспіровані закламаною пропагандою 10 квітня 10 року, коли пісовці і клериці костюлу католицького утекли з місця, там, де сплинели кров'ям запіти в експлозії через Путіна, 96 польських патріотів під Смоленським. Наприклад, я мовлю такий фразес. От, наприклад, я мовлю правда, що то було правдом, що так було. Нормальний чоловік запитає, по яких шан он мовлю і ствердзе, що то було правда. Чия то правда, з якої сторони то правда. Jego prawda, czy jak na ile potwierdzona ta prawda lub nieprawda, że w jakimś stopniu to może być też również, kiedy ja mówię, że to prawda taka, to też socjotechnika, bo ja stwierdzam to, co no nie mogę potwierdzić, udowodnić prawie niczym, oprócz logiki. A w filmach tych, co то само, спрепарованное, ведząc, знając характер поляков, ведząc, знając их склад мозгу, характер мышления, через почуття жалощи, там, на внучка, еще, ну, люди та, в таким культуровым знайдуем ще запащі и в религійном, католицьким поганстві, там, де вони бачать тільки анілків, душі у поляка уанілковані. Не хочуть знати правди, бо правда боле часто. І вони в такому гмахі знайдуть, що і по такий характер поляків ладуємо, що потенжні соціотехніки, від яких поляці не можуть, бо то їх вивища. Бо то їх возноші, то їх хвалі. А коли щось хвалі, тим більше робить не одного поляка, а сполученство, похвали годне, робить з них народ великий, годний. Хто от такого буде відступував? То хто от такого буде відмовився і хто такому буде заперечував? Коли то дуже солодко для душі гра. Та музика, що вони винні, а ви єстеще швенчі. Вони кровожерчі бидло, а ви єстеще вибраним народом. Ви єстеще вільці, курди. Кожна бадба від таких слов попросту вільготном стані. Зараз великими режисерами в Америці мужинами. Робі ще вілі суперфайних, пенькних фільмів о повстанні мужинів в Америці, коли вони були в невольництві.
kiedy z nimi powodzili się jako z niewolnikami do takiego stopnia okrutnie, że opisać trudno ludzkim rozumem i Ku Klux Klan i reszta zbrodniarzy paskudnych. I te filmy mają bardzo wielki sukces swój, nie tylko fabularny, historyczny i reszta. I nikt nie mówi, że ale tam też była rzeź. Rżnęli bardzo okrutnym sposobem swoich zaborców, swoich zniewolicieli. A tutaj nie. Tutaj powtarzają socjotechniczne brednie, że dusza w duszu, żyli, mieszkało się tak fajnie Ukraińcy, Polacy do 1938 roku, a potem raptem przyszła zbrodnicza ta ideologia banderowska, Donsowa, za niepodległość, jakąś tam niepodległość, która była w Polsce, która nie potrzebna była nikomu oprócz Polaków. I oni zaczęli raptem rżnąć. Tak nie było się na świecie, tym bardziej w chrześcijańskim państwie ukraińskim. I zamiast, żeby powiedzieć, jop waszą mać, dosyć tego, przestańcie to gadać, wy paskudny putynowski, KGB-ski, komuchowski nasiona, przestańcie rozdmuchiwać, tego wystarczy z poznań, tego co jest. Wystarczy jednej ofiary, wystarczy 10, 20, a nie tam już mówią 5, 10, 20, 60 tysięcy ofiar. A teraz wymyślają 100 tysięcy, 200 tysięcy, pod milion, 500 tysięcy. Wymyślają tortury, pilą, pilowali. Nikt nie może po prostu to udowodnić oprócz tych фальсифікантів, комуховських, люб сенспірованих дядьків, які слышали щось від когось. Роздмухиваємо то тільки з одним цілем, щоб очернити все те, що пов'язано з незалежністю, з неподлеглістю України, щоб жодним чином та Україна не була самостійна, żeby Rosja miała ciągle miała fajny szans kluczyć i dominować. Kluczyć i dominować. Na początku ona mówi tak, robimy wszystko, a w 90-te lata, 2000-te lata rozmuchiwała się, propaganda rozmuchiwała się o odebraniu Lwowa, że to królewskie, iskonne rdzenie polskie miasta, oni przez byle co powinni dostać się do Polski, dołączyć się. Ale Piastowskie, ten po niemieckiej ziemi, to już wiecznie polskie, wszystko to w porządku. To tak by na pierwszy pogląd wyglądało. Ale to inspirowane dlatego, żeby zabrać Krym, znów zdominować i znów zniewolić Ukrainę i ulaszczować tutaj swoje komuchowskie te stare porządki postradzieckie. A Polska myślała, że no my w NATO, nam teraz już nic nie strasznie. Można teraz robić byle co. Teraz my widzimy, gdzie to NATO do 14 roku, dopóki nie powstał Majdan i nie zaczęła się okrutna wojna. Żeby przez tą wojnę, przez ten bałagan, burdy, krew, strach, majątki płonące, dojść do Kijowa i namówić Polaków, żeby oni zabrali swój Lwów pozbruć tamtego. A potem przez jakiś czas, parę lat, kiedy to wszystko ulasztuje się, znów zacząć kampanię na odebranie już u Polaków tych ziem i to wszystko przez krwawe mesy, przez ciągłą krwawą mesę. Ale wiecie, Polacy, tego nie chcą rozumieć, dopóki to ich nie dotknie. A jak ich może dotknąć to, kiedy w czasie byle coś, oni uciekają wszędzie, poza granicy kraju. Nie tylko na pracę, a tak, uciekają tam, gdzie życie lepsze. I stąd mówią, że oni kochają Polskę. No i ta właśnie nazwa sama, film dokumentalny.
хто навалує мозк поляка наївного, в'яжуть жито, документи. А там спрепарований шатана сутаном і таких самих професорішків, паскудних, комуховських, спрепаровано всичко на жалощі, на жикомих, нежикомих документах, але не ясного походження, набили чим то спрепаровано, аби зачміч, запердоліч облудом, ошерствим і ненавіщом виволоч погарди в душі поляка. Як то було цілий час, тільки тоді поляці були, ну, под невольництвом, бідачки, бідні, середній клас, хто рішет на війни, а потім той клас спродавали, хто в лагері радянські, хто фашистовські лагері, бо той невеликий клас шляхти був, власне ж, вимордован і розчан. Круто, з нього мало це позостало, що як культурова варства, людноща. І чи бідота, біднота, не викшталцені, а викшталцені вже за часи Зв'язку Радянського, вони не можуть мислити неподлеглі і незалежні. Вони завжди будуть мислити, як і зараз, як і цілий час, коли вони приймають до серця тим паскудним, кламливим пропаганди комуховського. І власне ж для того і робимо, що такі фільми, фільміки, домнімане жикоми документальні. На самом ділі, то слони форси в тим учасничому, в тих фільмах, на те фільми видані. Ви представте, такий монтаж, тилі люди, тилі язди всюди. Іля мільярду форси видає Росія зараз на своїм пропаганді. Так само ченч тих форсу іде шатаном-сутаном. Таким самим, як і в часи Валенці йшли на таких, як Фрасенюк зараз, дійшей. Жикома солідарність, яка була втілена в Шереге солідарності, щоб потім в час потрібний домінувач і зневаляч том солідарність. Так само і такі залізки, так само і такі документальні фільміки, які творжом ще були за які пінензи, але влажом не вбили якомусь душа, не були якого поляка. Хто нічим праві не ружніше від Амбергольд, Амбергольд. Так само зібрали люди, так само нагадали їм, зробили політичний інтерес на тим і аревідерчі до відзення Астанам'яна. Таким самим шляхом йшла індеція, коли так само соціотехнічно за своїм людям під скеруваним постцарським, а потім і комуністичним жондом, так само інспірувала ще в тлумінні, в зневалення українців. І що з того вийшло, курди? Моє, по раз сетки раз колейні, вже не так важно, іля зостало замордованих по обидві сторони. Не так важно, при яких околічностях. Важно між братчами, яка подліна, яка паскуда. І це допроводило до тієї жежні. І щоб того нігди не було, не повторювалося. Але ми бачимо розкриватися ще на збруднях. Політичний інтерес на ненавищі. А звикли поляці, то вони нікому не потрібні. Вони потрібні як менса, яким намагалася жондіч і жонд лондинський, висилаючи директиви на креси всходні, щоб позостачи на тих міст, на землях, бо то наші креси всходні, наші польські, і вони завжди позостануть ще нашими королівськими землями. Вже коли хтось зоставить та землі, бенджі лічив ще за здрайця польські, народу польського. А політиці
інспіруємо в то, в своє брудне джало, інспіруємо нормальних людей, у яких є жалосне серце, які теж ненавидять несправедливість, які на тим соціотехнічним оброче. Мислим же, так, треба те злоки всі з Волині забрати до Польщі, похоч, а могили тих бандеров, бандеровців всіх знівалити, бо то вони ржнили нас. Же ніц опроч тей ідеології, яким зараз нав'язує тен спірайонці зінспірований Росією, для того, щоб Росія не займувалася чим польським, не робила теракти, акти терористичні замахи, не втрансалася чим, попросту, до Польщі. Газ не газ, але так, позаставила в покою. Тільки до тих пур, допоки Польська бенджі ганьбіч України. Таким подстемпним, ошерським, облудним способом. Як і Савченка зараз, яка не може щось не гадати в чомусь на Україні. Бо коли Савченко не бенджі щось нещ і гадати бздури на Україні, то Путін вичонгне компромат. Против там Савченко. Видео награны с ней, с ним, в росы. И были цо. И то через то она и старащая целый час, через якийсь час, чтобы не целый час, чтобы ем было услышано, цось гадач целый час на Украине. Якісь бздуры. Ведзон, знаем, стеж, социотехничнее украинский народ. В чим його слабоше? В тим самим, що і у поляків. І коли б зйомч, кожен фільм псевдодокументальний від тих шатана-сутана Залєвських, Ісаковичей, інших ружних других, друзих, і розложить цей фільм на кожному виповідь, чи сам документ, з контент-документ, походжі, кіде він з'явився, якого року, ким був вложен, чи то провідловий, ким був написан по шрифту, хто то мог написати, чи поляк, чи комуніст, чи ОНРовець якийсь, провокатор, чи були такі самі провокатори, які були заслані, як поляці мовлять, страж гранічна, кожен раз з засланими радянськими шпігами, диверсантами вальчиво, коли розложить такий цілий той фільм, вийде така каша, така гніла, паскудна каша, смердзонця, о якій поляці бендом дуже розочаровані, дуже великими глупцями і пошмівіськами. А Ісус Христос, Бог наш, живий і всемогутній, бенче відео і знав, чого варте те душі ошерські і облудні, які цей тиждень стоять в костілі, і по що вони там стоять, самі того не відзом. Попшес тлум стоїть, і вони стоять. Але жодної правди те серце не варте, опроч погарди, ошерства, пехи і сама сатисфакція. Власне же, кожен соціотехнічний хвит цинічне і паскудне, ошерське і подло використовуючи тими путиновськими швірами, дуполізами. З телевізії Трвам, псевдокшущанській телевізії, як зараз ми віджимо, путиновських наженджі. Коли ми мишляли, що то телевізія, яка вспіра рух правий, вспіра права справедливості, зараз ми віджимо, що були які. Квит вони використовуємо, наприклад, так, як довго ми чекали на правди о Катині. Так само ми зараз чекаємо на правди о тих збродняжах, які замордували наших цілком невинних поляків, які ніц не робили, жонт, який так любив українців, так кохав тих українців, венці від своїх поляків, вже українці, через то кохання польського жонду,
Endeckiego zaczęli wyczynać Polaków. I ten chwyt socjotechniczny z Katynią można odwrócić również, oddać z powrotem tym socjotechnicznym, że tyle czasu upowce cały ten ruch niepodległościowy Ukrainy był zaniedbywany, zamilczywany, był zataniony, pod sufit wciśnięty i tylko przez jakieś tam wydzielała się ta otruta na banderowców, na upowców, na ukraińską powstańczą armię, na niepodległość Ukrainy. I teraz 25 lat ten cały czas to kłamstwo rozdmuchiwa się i socjotechnicznie przerabia się i odczernia się. Byli jakie chwyty wykorzystują w tym odczernieniu Ukrainy i ruchu niepodległościowego. Wiadomo, że który upadnie, bo on odciągał, on na siebie 400 tysięcy armii, dywizje, wojsk liczących NKWD, okrutnych zbrodniarzy, podstępnych. To już nie tylko socjotechnicy, a to zawodowe zabójcy. Odciągał na siebie upowcy. I na tyle skutecznie, że walka trwała aż do roków 50-tych. W te roki, kiedy były mordowane żołnierze wyklęte. A ONR-owcy i ten Bolesław Piasecki jeździł w te same okrutne czasy represji stalinowskich. Jeździł na BMW czy na jakimś tam niemieckim trofejnym samochodzikie i niby to tam domawiał się i wyzwalał niby to żołnierzy wyklętych z więzień, żeby zdobyć zaufanie. To takie same frasyniuki, które działają teraz wszędzie w Polsce. I to bardzo wielkie wsparcie Putinu. A dlaczego wsparcie Putinu? Bo jakby wygląda niby to nie tak bardzo aż logicznie, że to ż lewica walczy z prawicą. Frasyniuki w tym wsparciu Putinu, że odczernia się solidarność. A solidarność to i jest nacja polska. A nie żadne tam narodowcy, jak oni siebie tam wołają, nazywają. Дмовці, шмовці, били хтовці. Нація – то ті, які пілсучиці, які вальчили, дяди, ольці, яких вальчили реально за неподлеглощ Польські. А ті, які не вальчили, а тільки цілий час пердоліли для польської глупоти і були заказані польському, офіціальному, то не сом нація. Але вони зараз видають себе за рух правий, за правіцю. І то жадна правіця. Так, що як це чи паскудні леваці. І ганяємо піс. То вони більше ганяємо не піс, а ганяємо рух реальний націоналістів. Навпер то солідарність. То люди, які хонором, душом і тілом належать до Польщі. А солідарність кидач шанувала українську повстанчу армію. І не через те, що було то все замільчане. Вони не діти, вони все відомо і знали, о що ходило і що там було. Рівніш так само, як відділа і знала, о що там ходило на тій Волині армія Краєва, коли подіймовала децизії вальчити разом з українську повстанчу армію. 46-м року под Хрубішовим поляці. І зубця моєї корови догорає світоч дня.